Друзі, привіт! Мене звати Стас Гуренко. Я режисер і співавтор нового треку бумбоксу «Фіртка». І сьогодні я хотів трохи розповісти про гітарний риф і гітарну партію, з якої в якійсь мірі виросла ця пісня. Ще, мабуть, що в 21-му році ми разом з Андрієм Флуніком сиділи вдвох на моїй студії і просто джемили. Я показав цей риф гітарний, і в Андрія був текст, і ми тоді просто задля того, щоб гарно провести час, поспівали цю пісню, а потім не так давно згадали її, і якось так сталося, що в студії в Берліні вирішили її записати, і ось ви її вже чуєте. Я взагалі ва**ю з цього. Ось. В принципі, вся гітарна партія і основний риф крутяться навколо акорду ре. Гітара в строї дроб ді, це коли шоста струна не в мі постандартно настроєна, а в ре. І звучить основний риф так. В рокабілі є часто використовується гітарний ход, коли вони грають. І в якомусь сенсі цей риф фірки – це сповільнена версія цього рокабільного ходу. Тобто, власне, коли я його придумав, мені здається, що я намагався зняти цей якраз рокабільний ход і просто сповільнював його, тренував. І вийшов на, от вигадалась якась така кантрійна штука. Власне так, і там просто до цього ходу додались якісь штуки для заповнення. Тобто такий кантрійний вайб або навіть американського південного року. Взагалі вся ця пісня вийшла такою квінтесенцією жанрів, які, власне, я дуже люблю, і всі учасники гурту люблять, і виросли на них. Тобто це південноамериканський рок, кантрі і навіть гранж. Тому, як на мене, всі ці жанри поєдналися в одному треку. І виходимо на приспів. Взагалі цей гітарний риф не передбачає, щоб його грали чисто, технічно, акуратно. Навпаки, його треба грати борзо, грязно, чіпляючи інші струни. Саме за це мені дуже подобається грати його на цій гітарі Греч, бо в неї такий доволі дебела дека, яку треба розкачувати, гарно вкладуватись в гру, і це саме те, чого вимагає ця пісня. І моя найулюбленіша партія цієї пісні – це такий брідж, де звучить соло діджея Валіка, і гітарна партія там така ніжна, вона десь на бекграунді звучить, і звучить вона отак. І потім всі разом в приспів.
взагалі вийшов просто абсолютно неймовірний результат, і для мене велика честь грати з такими нереально крутими музикантами, яким просто принесли такий запис на телефон цього гітарного ріфу, і вони всі разом взяли і зробили з цього абсолютно неймовірний крутий трек, який просто, ну, на мою думку, офігенний хіт. Це Саша Люлякін, Діма Кувалін, Паша Літвінєнко, Інна Невоїд, Валік Матіюк і Андрій Хливнюк. Мені самому було дуже цікаво, що з цього вийде, бо те, що я писав сам, це була доволі таки повільна акустична пісня, а хлопці і дівчата взяли і зробили з цього настільки крутий гранжовий трек, що, ну, я сам не очікував, що вийде такий результат. І коли я вперше в студії в Берліні, в студії Trix, почув перший мастер, навіть це був не мастер, а коли ми записали перший раф-кат цієї пісні, і тільки там я вперше почув вокальну партію цього треку, в мене просто біжали мурашки по шкірі, бо я просто, важко було втямити, що таке відбувається. Тому, друзі, слухайте трек Фіртка гурту Boombox. Все буде кайф.